Всім здорово, народ! З вами, як завжди, ваш контртерорист Ван Геймс. Пам'ятаєте IHBT Games? Я ще декілька років тому записував про них ролик. Тоді я був молодший, менше знав, менше бачив, і навіть тоді вже було стійке, невідворотне відчуття, що хлопці регулярно несуть якусь абсолютну неконтрольовану маячню. Знаєте, таку маячню, яку зазвичай можна почути від сп'янілого сусіда на кухні о 3-й ночі, коли він починає пояснювати тобі, як насправді працює світова економіка. Але після їхнього нового ролика про метро я остаточно зрозумів. Це навіть не журналістика, це просто якийсь стендап без жартів. Це апофеоз абсурду, зведений у ранг серйозної аналітики, де двоє дорослих чоловіків з максимально розумними обличчями намагаються виправдати власне лицемірство найдешевшими відмазками, які вони тільки змогли вигадати. Сьогодні ми не будемо просто кидатися образами, ми зробимо боляче. Ми зробимо це інтелектуально, логічно і без шансів на виправлення. Ми візьмемо кожен їхній аргумент, покладемо його на операційний стіл і препаруємо так детально, що після цього відео у вас не залишилося жодних сумнівів щодо того, ким насправді є ці діячі. Вмощуйтесь зручніше, заварюйте щось міцне, бо попереду на нас чекає занурення на самісіньке дно ігрової журналістики. З тебе лайк, підписка і давайте розпочнемо. Давайте для початку відмотаємо час назад і згадаємо, хто взагалі такі IHBT Games і звідки вони взялися на нашу голову. Спочатку був великий старий поважний портал ihbt.com. Люди там займалися серйозними речами, тестували відеокарти, розбирали материнські плати, міряли мілісекунди відгуку на моніторах. Це був рай для гіків і технозадротів. Але тексти читати ставало все нудніше. Індустрія рухалася в бік відеоконтенту, і на арену вийшли двоє білоруських блогерів – Віталій Казунов та Михайло Шкредов. Спочатку вони здавалися просто кумедними мужиками, які сіли перед телевізором і почали обговорювати ігрові новини. Такий собі ламповий формат на дивані, як то кажуть. Вони швидко зрозуміли одну просту істину сучасного ютубу. Ненависть продається краще, ніж похвала. Об'єктивні огляди не збирають переглядів. А от якщо назвати гру сміттям, розробників неробами, а гравців коврахами, які все схавають, то алгоритми починають, звісно, підкидати твій ролик у рекомендації з шаленою швидкістю. Вони роками будували свій контент на постійному, нескінченному негативі. Знищували репутації студій за дрібні баги, роздували скандали з нічого, провокували консольні війни. Вони перетворили ігрову журналістику на жовту пресу, де головне не розібратися в грі, а придумати максимально клікбейтний заголовок і якомога голосніше плюнути в екран. Коли я робив своє старе відео про них, тоді ще не було стільки приводів для фундаментальної критики. Так, вони вже тоді відверто перегинали палицю. Так, їхня аналітика часто зводилася до «мені не сподобалося, отже це об'єктивний шлак». Але це все ще можна було списати на їхній специфічний, хай і досить токсичний стиль. Никак в рамках презентации на своем родном языке ни у кого вопросов не вызывает. Нет, Зайка 2 раза получал на The Game Awards награду за лучшую игру года, говорил на японском. Какие, вопросы? Ну да, разработчики Сталкера будто читают текст суфлера, причем читают с такой вот тяжестью. Складывается ощущение, что этот язык для них, не родной. Ну логично, потому что он для них не родной. Родной язык для них это русский. Они на нем разговаривали и разговаривают до сих пор. Ну ладно, поэтому сейчас это просто такой вот сеанс маленького лицемерия. Було видно тенденції до маніпуляції фактами, було помітно, як вони обирають жертву і методично її знищують, виключно заради хайпу. Але тоді вони ще намагалися триматися в рамках ігрової індустрії. А потім я відкрив їхній недавній ролик про бойкот метро. Я дивився і не міг повірити своїм очам. Рівень ментальної гімнастики, який вони там продемонстрували, гідний олімпійської золотої медалі. Вони вийшли і на повному серйозі заявили: ми бойкотуємо метро. Ми більше не будемо показувати цю гру на нашому каналі. І знаєте, який був їхній перший, головний залізобетонний аргумент? Ютуб. Злий підступний Ютуб. Доколе бояри будуть це терпіти. Вони заявили, що говорити про метро небезпечно через нібито алгоритми платформи. Мовляв, якщо вони покажуть кадри з гри, де розробники додали певні меседжі, Ютуб миттєво їх покарає. Прилетить жовта монетка, демонетизація, тіньовий бан, страйк і взагалі канал видалять, а їх самих спалять на вогнищі цифрової інквізиції. В трейлере навалили такого, что ты даже не понимаешь, а как в принципе алгоритмы Ютуба это все будут переваривать. Ви там що курили перед записом? Ні, серйозно, де ви берете цю траву? Відки ви берете ось цю маячню? Давайте поговоримо про реальність. Я Ваньок. Я особисто зробив цілу купу роликів про всесвіт метро. Я робив детальні розбори про метро Exodus. Я випускав відео про анонси метро 4, буквально декілька разів підряд, декілька місяців підряд. Я розбирав лор і майбутнє метро 2039. Я розповідав про українських розробників з 4A Games, про їхній шлях, про політичний та соціальний контекст, який завжди був невід'ємною частиною цієї серії. До речі, буде вам відомо. Ось цей ролик
подивіться окремі, я вставляв кадри з їхніх ігор буквально всюди. Я цитував розробників, я обговорював найгостріші кути. Ну, в общем-то, я робив абсолютно все із вище перечисленого. Ну і, звісно, тролякав росіян за їх коментарі. Куди ж без цього? Ким от святих людей і спокійно спірачу ігру. Просто не рухайся. Ти серйозно? Ну, спірать, Вадік, спірать. Тільки обережно, щоб разом з озвучкою майнер собі не встановив. І знаєте що? Жодного разу YouTube не демонетизував мені ролик через метро. Жодного. Знаєте, за що я колись один раз отримав єдину демонетизацію на своєму каналі саме на відео по метро? За рекламу якогось казино, яку алгоритм визнав не надто advertiser-friendly, як то кажуть. Не через метро, не через політику і не через секретні алгоритми, які полюють на геймерів, а саме через рекламу казино. Хлопці з LGBT, поясніть мені, будь ласка, як працює система модерації YouTube у вашому паралельному всесвіті? Без цих ваших страшилок про великого брата і міфів, які ви згодовуєте своїм глядачам. Реальність така. YouTube карає за відвертий хейт-спіч, за демонстрацію реального насильства без контексту. За що контент? YouTube сильно париться за дітей. Дуже сильно париться за дітей. А все інше йому просто абсолютно байдуже. Якщо ви, я не знаю, якщо ви показуєте відеогру, в якій розробники залишили на стіні графіті або додали якусь пасхалку для українців, що відображає їхню громадянську позицію. YouTube не є політичним цензором відеоігор. Алгоритми платформи розпізнають візуальний контент, і поки цей контент є частиною легально випущеної гри, яка не порушує базові правила спільноти, вам нічого не загрожує. Вигадувати байки про те, що вас заблокують за показ метро, це настільки дешева і тупа брехня, що мені навіть якось ніяково за вас. Ну, типу, реально, ви взрослі мужики. А може проблема не в алгоритмах? Може проблема саме в тому, що ваша аудиторія просто не зрозуміє позитивну новину про метро? Може ви просто боїтеся, що ваші спонсори на бусті та коментатори, яких ви роками годували ненавистю до цього, що має українське коріння, почнуть скасовувати підписки, якщо ви просто об'єктивно розберете хорошу гру. Ви злякалися не Ютубу, ви злякалися власної аудиторії, яку самі ж і виховали. Після цього надуманого жаху з алгоритмами вони переходять до своєї наступної перлини. Заява про політичні гасла. IGBT з кам'яними обличчями назвали саме це головною причиною бойкоту. Мовляв, розробники з київської студії сміють вставляти в гру політичні меседжі, а ми тут, знаєте, поза політикою, ми просто хочемо грати в іграшки. Что метро 2033, метро Last Light, метро Exodus, они были в том числе про политику. Да, там были высказывания ныне уже запрещенного, оговоренного на территории Российской Федерации писателя, связанные с политикой, но на это можно было закрыть глаза. Оце причина, ну просто розходимось всі одразу. Гру більше показувати не будемо ніде. Закриваємо лавочку, пакуємо валізи, у грі знайшли сенс. Ось це небезпека, Перша гра із сенсовою нагрузкою. Як таке взагалі може бути? А тепер давайте перейдемо до нормального дорослого аналізу. Ігри – це мистецтво. А мистецтво ніколи, чуєте, ніколи не існує у вакуумі. Воно завжди є відображенням думок, переживань, болю та переконань його творців. 4A Games – це студія, яка була заснована в Києві. Це люди, які дихали цим повітрям, які мають там сім'ї, друзів. Частина їхньої команди фізично перебувала під обстрілами, частина, на превеликий жаль, змінила клавіатури на зброю і пішла захищати свій дім. Це не абстрактна політика з телевізора, а їхня щоденна і кривава жорстока реальність. І ви на повному серйозі вимагаєте, щоб розробники, створюючи гру про постапокаліпсис, про виживання, про боротьбу з тиранією та знищенням, робили вигляд, що навколо них квітнуть ромашки? Ви хочете, щоб вони створювали стерильний продукт, який не буде, не дай Боже, травмувати вашу крихку психіку? Студія має повне, беззаперечне, фундаментальне право висловлювати власну позицію у своєму творінні так, як хочуть. Вони не приходять до вас додому, вони не змушують вас купувати гру або грати в неї. Вони створюють світ таким, яким вони його бачать і відчувають. А якщо вас коробить від того, що розробники називають речі своїми іменами, то це виключно ваша проблема, а не проблема гри. Журналіст, ви ж себе так називаєте, правда? Має аналізувати твір у контексті його створення, а не ображатися на нього, як дитина, якій не купили морозиво, бо, видите ли, вас там ображають. Ну реально, це максимально тупа і дитяча саме, реально відмазка. Далі стає ще смішніше. Щоб хоч якось виправдати свою позицію, IGBT починають тягнути за вуха порівняння. Як Соловйов, знаєте, просто брати і порівнювати. А що там в Америці? А що там в Польщі? А що там в Чехії? І знаєте, кого вони ставлять як приклад? Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come Deliverance 2. Но в том числе они были издателями Kingdom Come Deliverance 2, и каким-то чудом на территории России эти ключики появлялись по региональным ценам. Кроме того, в этой игре была хорошая русская локализация. Це вже новий рівень геніальності. Мовляв, дивіться, отам розробники просто роблять гру, нічого
нічого не пропагують, давайте будемо їх хвалити, тому що вони роблять правильно. Вони нічого не роблять, ніякі гасла, ніякої історії і так далі. Я думав, що гірше вже не буде, а потім вони видали ось цю маячню. Давайте перевіримо факти, шановні аналітики. Хто створює Kingdom Come? Warhorse Studios. Де вони знаходяться? У Чехії, тобто в Празі. Хто керівник? Деніель Вавра. Чехія чудова, спокійна європейська країна. На Прагу не падають російські ракети. Співробітники Warhorse не пишуть код у підвалах без світла. Найбільша політична проблема Деніеля Ваври за всю історію його взагалі кар'єри – це суперечки у Твіттері з американськими журналістами про те, чи були темношкірі люди в Богемії 15 століття. Його конфлікти – це дискусії про історичну достовірність та сучасну інклюзивність. Порівнювати інтернет-срач про колір шкіри NPC у рольовій грі з реальною екзистенційною боротьбою студії, чия країна щодня бореться за право просто по суті існувати, це навіть не маніпуляція рівня Соловйова, це абсолютна відсутність емпатії та здорового глузду. Це як порівнювати людину, яка подряпала палець, нарізаючи ковбасу, з людиною, якій відірвало руку. Обидві можуть скаржитися на біль, але контекст, м'яко кажучи, трохи різний. Вимагати від української студії такої ж стерильності та спокою, як від чеської студії у центрі мирної Європи, це вершина сраного цинізму. Ідемо далі. А тут взагалі якийсь цирк на дроті. Вони починають розбирати видавців. Згадують Saber Interactive та 4A Games. Навколо цього розгортається ціла теорія змови інопланетяни, хто кого купив, хто від кого пішов і як взагалі це впливає на гру. Давно компания Saber Interactive, которая как бы американская, но основной офис находится в России, отделилась от Embracer Group, и они обсуждали идею выкупа 4A Games. Давайте відкинемо чутки, забудемо про те, що пишуть на токсичних форумах, і подивимося на реальні факти. У 2020 році велетенський шведський холдинг Embracer Group купує Saber Interactive. Через Saber вони купують ще купу студій, серед яких і 4A Games. Проходить кілька років, в Embracer починаються величезні фінансові проблеми. Вони починають масштабну реструктуризацію. І от у 2024 році відбувається розлучення. Меттью Карч, один із засновників Saber, викуповує свою компанію назад, забираючи з собою частину студій. І що ж сталося з київлянами? За початковими чутками і опціонами вони мали б піти разом із Saber, але в реальності, за офіційними документами і фактами, 4A Games залишилася в структурі Embracer. Вони не пішли з Saber, вони залишилися у європейського холдингу. Що роблять IHBT? Вони починають жонглювати цими корпоративними перестановками, натякаючи, що тепер 4A Games нібито залишилося без сильної руки і або навпаки намагаються знайти російський слід через колишні зв'язки Saber з питерськими офісами, щоб якось принизити розробників. Ну вот, смотрите, издатель Deep Silver, Embracer Group. Под Embracer Group ходят компании, которые в том числе лояльны к России. Тіпи, це просто бізнес. Embracer залишили собі найцінніші активи, а 4A Games створює один із найпотужніших світових шутерів. Все, немає там жодної зради чи закулісних ігор, які б якось виправдовували ваш бойкот. Але якщо політику вони ще можуть якось спробувати замаскувати, то коли справа доходить до розбору самої гри, починається справжнє свято лицемірства. Блок технічної критики метро від IHBT. Це шедевр суперечностей. Вони сидять і кажуть, ну так, графіка чудова, рушій просто неймовірний, освітлення чудове, і це правда. 4A Engine – це технологічний монстр. Те, що вони роблять з трасуванням променів, як вони працюють з глобальним освітленням у метро Exodus Enhanced Edition, і те, що ми бачимо в нових матеріалах, це рівень недосяжний для 90% сучасних AAA студій. Ця графіка змушує відеокарти благати про пощаду, але видає картинку, від якої відвисає щелепа. Разбираются в движках, великолепный движок они сумели построить, великолепное освещение, великолепная атмосфера. Але ж IHBT треба якось хейтити, і вони видають геніальну фразу. А от дизайн і стрілянина лапки. Но геймдизайн, господи, кто такую стрельбу делает? А зараз буде найсмачніше. Давайте проаналізуємо цю претензію. Вони скаржаться, що стрілянина в метро якась не така, що вона не плавна, що зброя відчувається важкою, що приціл хитається. Вони, мабуть, хотіли, щоб Артем бігав по тунелях зі швидкістю Думгая, робив подвійні стрибки і розносив мутантів з плазмової гвинтівки, яка не має віддачі. Шановні експерти, метро – це не Call of Duty, це не Doom, це імерсивний survival шутер. Тут зброя зібрана з ржавих труб, скотчу і надії на краще. Коли ти стріляєш з ублюдка, він повинен перегріватися і клинити. Коли ти стріляєш з пневматичної тіхаря, ти повинен постійно підкачувати тиск вручну. Відчуття важкості, неповороткості, фізичного напруження під час бою – це не слабкий геймдизайн, це, чорт забирай, геніальний геймдизайн. Це саме те, що створює атмосферу. Якщо ви порівняєте ганплей Metro
метро, старими частинами сталкеру, ви побачите ту саму школу дизайну. Зброя повинна відчуватися як механізм, який може тебе підвести в найкритичніший момент. Це змушує гравця думати, рахувати набої, боятися кожного пострілу, але для того, щоб це зрозуміти, треба мати хоч трохи аналітичного мислення, а не просто кричати «О, пушка не стріляє як колді, гра калфу». І тут ми підходимо до найголовнішого, до найбільшої, найжирнішої суперечності, яка просто знищує будь-яку репутацію IGBT як незалежних оглядачів. Наприкінці свого відео вони заявляють з максимально пафосним і благородним виглядом: ми бойкотуємо метро, тому що ми не хочемо політичних конфліктів. Ми хочемо просто ігор, ми не терпимо, коли розробники лізуть у політику. Мы здесь не для того, чтобы разжигать срачи. Когда-то мы сказали, мы все уходим как можно дальше от политики. И именно поэтому мы проходим мимо метро 2039. Долбитесь в это сами. Как-нибудь Ради бога. без нас. Да. Пожалуйста. Мы в этом принимать участие не будем. И, пожалуйста, будьте как можно проще в комментариях. А тепер увага. Зупиніться на 1 секунду і згадайте останні кілька років їхньої творчості. Згадайте їхні десятки, якщо не сотні роликів про Stalker 2. Згадайте, як вони обсмоктували кожну новину про гру, як вони з лупою роздивлялися кожен твіт розробників із GSC Game World, як вони раділи зливам білдів, як вони висміювали перенесення дат релізу, як вони відверто, брудно і систематично знущалися з української студії, постійно в кожному ролику акцентуючи увагу на їхні політичні позиції. Коли GSC збирали гроші на благодійність, коли розробники випускали звернення, IGBT були першими, хто робив на цьому хайп. Вони робили годинні подкасти, де з посмішками розбирали політичні заяви творців Stalker. Вони ржали над вимовою, над тим, як розробники володіють українською мовою і багато ось цього бруду саме. Поэтому сейчас это просто такой вот сеанс маленького лицемерия. Да. Типа Ну, такой, окей. ну окей. Вот так. Вот с такой вот тяжестью складывается ощущение, что этот язык для них, ну, не родной. Ну, логично, потому что он для них не родной. Родной язык для них это русский. Они на нем разговаривали и разговаривают до сих пор. Пожалуйста. Мы в этом принимать участие не будем. И, пожалуйста, будьте как можно проще в комментариях. Тоді їм політика не заважала виходити. Тоді їм не хотілося просто ігор. Тоді YouTube чомусь не лякав їх демонетизацією. Чому така кардинальна зміна риторики? А я вам поясню чому. Тому що Stalker 2 був для їхньої аудиторії ідеальною мішенню. Їм було вигідно розпалювати ненависть навколо нього, бо це приносило перегляди. Але з метро ситуація значно інша. Метро завжди мала величезну, віддану фанбазу в їхньому регіоні. Цю гру люблять, її чекають. І просто сказати «ми ненавидимо метро», бо розробники українці, це означає отримати жорстку відсіч навіть від частини власної аудиторії. Ви подивіться на їхні коментарі. Там фактично кожен коментатор дуже жорстко і агресивно тролякає саме IGBT, тобто самих типів. Тому їм довелося вигадувати цей жалюгідний бойкот. Їм довелося натягувати сову на глобус, вигадуючи казки про алгоритми Ютубу, слабку стрілянину і політичні гасла, які раптом стали для них табу. Це не принципова позиція, це банальне боягузтво. Вони просто зрозуміли, що не зможуть об'єктивно оглядати гру, не показавши позицію розробників, і що їхній звичний формат токсичного обсирання тут не спрацює. Тому легше просто заплющити очі, закрити вуха і кричати: я в будиночку, гри не існує. Ігрова журналістика, та й взагалі будь-яка журналістика, має будуватися виключно на фактах, а не на спробах підлаштувати реальні під очікування своїх найрадикальніших підписників. Напишіть чесно у коментарях, що ви думаєте про рішення білоруських IGBT повністю відмовитися від метро. Давайте придумаємо їм круту насмівку. Я не знаю, інститут хвалених ватних туалетів. От, ідеальне. А ви пишіть свої креативні прикольчики в коментарях. Дійсно. Чи це була дійсно принципова позиція чесних оглядачів, які втомилися від політики? Чи все ж таки це звичайна, дешева, проплачена спроба догодити своїй аудиторії та уникнути розмови про гру, яка розриває їхні власні шаблони? Пишіть, я читаю всі коментарі абсолютно. І, звісно, лайкну ваші коментарі також. З вами був я, Ван Геймс. Грайте тільки в хороші ігри, майте власну голову на плечах і до зустрічі в наступних відео.